Лозовий, хвилина, потім народний депутат Соболєв, хвилина, Єгор Соболєв. Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. В цьому залі Юлія Тимошенко, Ігор Мосійчук, Юрій Луценко. На жаль, немає Андрія Білецького, який зараз на передовій на війні. Тому ж люди, яких Янукович вкрав шматок життя. В цьому залі Оксана Корчинська і Борис Філатов, які вимушені були жити в еміграції певний час через цього ублюдка. В цьому залі, наприклад, вибачте за нескромність, я місяць вдома не ночував, бо знав, що мене шукають мусора і озброєні тітушки. І саме головне, просто ріки крові пролилися, і понад сотня загиблих була тільки в революції через цього виродка, який недостойний звання президента України. І я дуже сподіваюся, ми не маємо права забувати цей момент, тому що інакше, хто забуває своє минуле, той не має права на майбутнє. Я дуже сподіваюся, що коли українські війська підуть на Ростов, підуть на Москву, Януковичу не буде де ховатися вже, коли йому не буде куди діватися.